1959 року, 25 років на посаді завідуючого. Проти мене була дійсно створена така акт агресії, рекетирський напад правоохоронних органів. Проте, слава Богу, суд мене виправдав. Там настільки вони творили цей рекет, що навіть фотографуючи хід обшуку мого кабінету, на відео чітко зображено, як капітан Синюсик підкидає мені 100 євро за шахту. Тому це був бездоказовий доказ, і тому два суди інстанції мене виправдали. Крім того, це проводилося, це був рекет. Під час якого Манолій Михайлович втік з госпіталю і більше не появився. Манолій Михайлович ні разу мене не запитав, це по-перше. Манолій Михайлович виступив ініціатором, аби колектив не підписувався на мою підтримку, зібрав завідуючих і пригрозив, що з вами таке може статися. Ну і таке інше. Але справа не в тому. Справа не в тому. Я доповню свого колегу Афганця і скажу, кадрова проблема дуже серйозна. Не 200 чоловік, а 240 чоловік звільнено в госпіталі за неповних 5 років роботи Мегайчуком. Значить, робота на звільненні була поставлена на конвейер. Один йшов, другий приходив, один йшов, другий приходив. Приходив і знову йшов. Це кожного тижня уходили люди. 240 людей. Це тільки розум. Це весь колектив був обновлений цією людиною. Ця людина не допускала до зняття пром і так далі. Створилися умови. Або ти йдеш по статті, або ти йдеш за власним бажанням. І дійсно, ці люди входили за власним бажанням, боячись зіпсувати трудову книжку. Звільнена Ваконюва за виділенням терапії. Звільнений сирота, кандидат наук, професіонал великий, за терапевтичним відділенням. І тільки тому звільнений, що не Манолій Михайлович його працевлаштовував. Як казав Манолій Михайлович Володимиру сироті, ти зі мною не пройшов бесіди, тому ти мені не потрібен. Увага, увага, колеги! Звільнена Рура, одна з кращих лікарів-терапевтів госпіталю. Ну і так далі. Друге питання Романті. Дійсно, ні одної копійки за перебування Манолія Михайловича на посаді не було виділено хірургічне відділення. Хоч хірургічне відділення знаходиться на п'ятому поверсі і весь час стекло, все робилося за власні кошти і все робилося за допомогою рук ветеранів Афганістану. Вони безкоштовно допомагали, ми скидали гроші і так це все йшло. Проте жодної копійки у багатьох палатах батареї не функціонують. Проте Манолій Михайлович 5 років обіцяє, що там має бути зроблено ефект нульової роботи. Але ремонт і ремонт, ми подивилися на ремонт Манолія Михайловича. Коли прийшов на роботу, значить, прекрасно відремонтований кабінет, повторно почався ремонт, зробив ремонт у приймальні, крім того, виселив з сусідньої кімнати статиста, пробив туди двері і там зробив кімнату для релаксу. Дуже важка праця в людині, розумієте? Йому треба релаксуватися. Єврошпаклівка, європідлога, заміна батареї, килими, меблі, величезний плазмовий телевізор, шкіряне крісло, комп'ютер. У кімнаті релаксу нові меблі, барна стійка, холодильник у нашому відділенні, холодильник 68-го року. Манолій Михайлович, все почав. Бар як положено. Все. Ця людина думає тільки про себе.